шахрая, який намагався збагатитися на горі родичів зниклої Дарини Лук'яненко, будуть судити. 25-річний мешканець Миколаєва, побачивши оголошення в інтернеті, подзвонив батькам дівчини, щоб повідомити про її місце знаходження. За інформацією, він зажадав 10 тисяч доларів. Раніше судимому 25-річному чоловіку оголосили про підозру у замаху на шахрайство. 19 червня в Іванівському районному суді йому обиратиметься запобіжний захід. Слідство наполягатиме на триманні під вартою. За цей злочин йому загрожує до 8 років в'язниці. Це підозрюваний в спробі шахрайства, скажімо так. Чому спроба шахрайства? Тому що він не довів свої злочинні наміри до кінця. Це 25-річний мешканець Миколаївської області. Він був у лікарні, знаходився на стаціонарному лікуванні і побачив в інтернеті, що розшукують дитину. Побачив номер мобільного телефону і в нього виник умисел, щоб підзаробити, скажімо так, на горі батьків. Він подзвонив і сказав, що хоча в нього не було ніякої жодної інформації, сказав про те, що так, ось є інформація у нього, дайте за це 10 тисяч доларів. Ми будемо клопотати про тримання під вартою. Йому інкримінують частину 3 190 Кримінального кодексу України, тобто це замах на шахрайські дії. Це тяжкий злочин, тому що покарання за цей злочин передбачено законом до 8 років позбавлення волі. Під час пошуків зниклої 11-річної дівчинки поліція зробила дві страшні знахідки. У районі кладовища в Іванівці знайшли свіжу могилу, у якій перебував зв'язаний труп літнього чоловіка. Цього ж дня в лісосмузі знайшли пластиковий пакет, у якому лежав чоловічий одяг, забруднене кров'ю покривало і палець дорослого чоловіка. Чи має ця знахідка стосунок до зникнення Дар'ї Лук'яненко, поки що не зрозуміло. Нагадаємо, 13 червня Дарина Лук'яненко пішла до танцювального гуртка і не повернулася. Поліція відпрацьовує кілька версій, включаючи і те, що дівчинку могли викрасти і вивезти до іншої області.